Одного разу вона бавилася сама в коридорі, і вона сиділа, і не бійся, ми будемо жити. Я зрозуміла, що їй дуже непросто дається це також, але ніби дає собі раду. Батьки розуміють, що треба їхнім дітям. Вони зустрічаються з тими бар'єрами, які виникають кожного дня в різних сферах. І тому дуже важливо об'єднати батьків, щоб їхній голос почули.